Луцьке кільце – кінцева зупинка 42-ї та 35-ї маршруток. Рівнянка Ганна Яценя каже, що користується ними постійно. В темну пору доби вони зазвичай їздять вкрай рідко і дуже довго чекають. 7-8 хвилин – це як мінімум, а частіше навіть 20-25. Зранку, а цілий день так собі. Ну і ще вечором, коли з роботи. Слабенький цей маршрут, слабенький. Саме на 42-му та ще кількох напрямках під час останнього конкурсу, який відбувся 21 грудня, не виявив бажання працювати жоден перевізник. Залишився один закритий об'єкт з 5 графіками. Саме 35-й маршрут один, 41-й два графіки, 42-й один графік і 58-й. Середнього, так скажемо, середнього пасажиропотоку, на жаль, жоден перевізник не виявив бажання працювати на такому об'єкті. Бізнес цей затухає. Причин зменшення цікавості до маршрутних перевезень, на думку Віталія Миронюка, є декілька. Це висока вартість пального, здорожчання автошин, акумуляторів та запчастин, а ще недостатня кількість водіїв. Це підтверджує і перевізник Петро Шемейко. Ціни непомірні і в пальному, і в запчастинах, і в сервісі обслуговування, взагалі в ремонті. І все це накладає так, що придбати новий автобус неможливо через кредити ті, що високі. І якщо його придбав, вони надійні, дуже низька, відразу йдеш, вкладаєш в ремонт, і окупаємість цього, вона стає нерентабельна. Частково компенсувати дефіцит маршруту, каже Віталій Миронюк, повинні додаткові тролейбуси. Крім цього, на його думку, вирішити проблему могло б створення у місті комунального автопідприємства. Галина Баранчук, Сергій Савта, Ігор Прокопчук. Новини ЮА Рівне.